Я постараюся розповісти, щоб допомогти. Напевне, прийшли сюди молоді люди в основному, да, щоб повірити, да, в себе, щоб вони могли повірити в себе, да, щоб не зупинятися. Можливо, хтось відмовився від своїх мрій. І якщо моя розповідь допоможе їм повірити в себе, допоможе, навіть хто може відмовитися, назад повернеться, ну, це дуже важливо, це головні моменти. В свій час мені в цьому допомогли, це було ще, в принципі, дитинство, я читав книги про успішних людей. І мені було дуже цікаво, як вони досягають, як вони це роблять. Вони, це мене підштовхнуло, що тоді в дитинстві я собі реально, чесно намалював те, що я хочу досягти. Да? Я хочу бути таким, так само успішним хотів бути ще тоді, так само хотів жити, хотів подорожувати, ну, в принципі, хотів заробляти теж якісь гроші. Да? Ну, я не думаю, що я щось таке дивне, що скажу для всіх. Да? Всі ж хочуть, мріють, щось заробити. Але, чесно говоря, батьки тоді і всі кругом казали, каже, дитино, ти вчися працювати на землі, вчися робити, от не навчися працювати, да? Нічого не досягнеш, ти пропадеш. Я щось, знаєте, щось не розумію, читаючи тих, про тих людей, да? Вони щось на ділянках чи за станком, вони не досягали, ну, того результату, того успіху. Да? І начав задумуватися, а в чому суть, чому так воно виходить, да? Вроді би ж одні одне роблять, другі роблять, да? Одні досягають успіху, а інші ні. І тоді я почав задумуватися над цим. І зараз в інтернеті взагалі 95% всі розповідають, да? Візьміть і станьте успішними, да? Та все просто, все класно. Але 95% з них хтось не дають відповіді, да? Яким чином це стати. Ну, я задумався над цим, продивився, все дуже просто. Є в одних людей одні принципи, да? Привички, принципи це можна назвати, а в других інших. От успішних людей, я не можу всіх, я довго треба перечисляти, але я постарався виділити основні, ті, які я собі хотів вам виділити, розказати за цей короткий період, так? Ну і на своїх прикладах я постараюся вам пояснити, розказати, щоб було більш цікаво, щоб не теорія була якась, а іменно мої особисті принципи, да. Ну, перший принцип, який він, принцип, ой, вибачаюсь, трохи замерз, скажу. Саме головне, я рахую, взагалі в житті, це бути проактивним. Оце приклад реактивних людей. Коли ми просто пристосовуємося до тих подій, які створюємо, да? Є подразнювач і реакція. Ну, у нас зараз взагалі на Україні, у нас більшість, мені здається, населення. Да? Політик сказав, всі поперегали і радуються це саме. Вони навіть не дивляться, що він за цей період взагалі зробив, що він може зробити. Він пообіцяв, сказав, і всі поскакали, похлопали. Да? Треба бути проактивним. Це перший, головний такий, я рахую, дуже важливий принцип. Проактивна поведінка – це коли ти сам створюєш події у своєму житті. Люди з проактивним мисленням – це ті люди, які розуміють, що вони, що тільки вони відповідають за своє життя, що ніхто інший не має до неї такого впливу, як вони самі. Не потрібно очікувати, щоб вас толкали, не потрібно, що хтось спросив. Ви, вас це повинно йти зсередини, мати конкретне бажання, да. Хотіти щось робити, самому всередині проштовхувати, а не очікувати, що хтось вас ззовні буде просити. Якщо цього немає, ну, не часто питають, з чого починати? Та з цього почніть. Просто з елементарного бажання. Як у вас немає бажання, хто вас заставить це робити? Якщо ви навіть стали проактивні, вроді б і бажання куча є, і все класно, у вас вже виходить прямо пресередини, да, ви повірили, мене послухали, да, і вас поперло зразу, да, то не думайте, що ви прийдете в цей світ, а вас і так очікують, знаєте, з відкритими руками, кажуть, ну класно, нарешті тебе поперло, да, зараз тут все буде класно, і грошей будеш куча мати, і доб'єшся всього. Ні, це неправда. Отут вас почнуть бомбити конкретно. Чесно говоря, будуть всі розказувати, куди ти преш, грошей тебе немає, зв'язків немає, на тебе взагалі нічого немає. Зупинися і на
Чесно говоря, на цьому моменті дуже багато людей зупиняється, тому що нам і в школах нас неправильно вчать, та в інститутах, в університетах, да, вони кажуть, що ну ви розумієте, стартовий капітал – це люди, яким повезло, їм там дуже багато вдалося. От вам неможливо, в тебе ж немає батька, в тебе немає мільйонера, ти залізеш в банк, набереш кредитів, проценти щелкнуть, і ти просто пролетиш. Подивися, чим це закінчиться. Да. Отут треба не зупинятися, по-перше. По-друге, цей такий хлопчик, да, він пригає, не зупинятися. Не на все ви зможете вплинути зразу. На ті моменти, на погоду ж ми не можемо вплинути. Ми ж не виходимо боротися з зимою. Ми беремо, одягаємося, да? Ми пристосовуємося. Так само і вам. Вам потрібно не зупинятися до тих моментів, які ви вперлися, де вас там сильно пре, поки що зупиняє. Вам треба пристосуватися і шукати просто інші, ну, інші шляхи, щоб це далі продовжувати. Я вам розкажу такий приклад, як мене теж обставини як заставили от, ну, по цьому напрямку. В свій час ми з дружиною заробили, ну, в принципі, прилично грошей. Ми їздили в поїздки, якщо пам'ятаєте, Польща, Югославія, там дуже багато. Ну і заробили і кошти. Я собі подумав, ну моя мрія там була, да, колектив создати, фірму, щоб заробляти, досягати успіху разом з компанією класною і кльово. Я сумісно там з двоюродним братом ми відкрили там якусь фірму, кстати, по продажам будівельних матеріалів, да. І я думаю, ну от все, мрія збулася, да. Я вже успішний, класний, можна заробляти і сидіти собі, курити люльку. Мене успішно взули десь буквально за 3-4 місяці. Да, я лишився взагалі, ви розуміли, без грошей. І вроді би обставини, ну все, податково, то все, не буду розповідати, на той час це була взагалі, ну, трошки така спонтанна задача, я кажу, дуже наївний був. Але я ж не зупинився, розумію, що обставини, я їх не зможу, да, на них зараз вплинути, треба пристосуватися, але від своєї мрії не відмовився. Пішов на базар, просто на базар, і в мене була задача ці гроші, тому що дружина не знала, що ми всі гроші, вже я їх успішно реалізував, да. Мені потрібно було за 2 місяці вернути ці кошти, я чітко собі задачу поклав, у мене це все напрягало, мені дуже було жаль себе і дружину в першу чергу, що, не дай Бог, не знала. За 2 місяці заробити ці кошти назад, ну і набагато більше потім заробляти, щоб для того, щоб від своєї мрії не відмовитися. Чесно говоря, трошки там не 2-2,5, по-моєму, місяці я ці кошти повернув, але на той період це були великі гроші. Я собі розбив, скільки мені потрібно в тиждень було заробляти. Як шукати, дивитись, дякуючи двоюродному брату, він мені допоміг в цьому. Без грошей, в мене було $500 в кармані. Ну, пролетів я десь, я знаю, 1015-20 десь так я летів. Ну, за 2,5 місяці, вже через півроку я заробив набагато більше грошей, набагато більше заробляв грошей. Отак я пристосувався, не відмовився від своєї мрії, я просто поміняв там, бачите, цей хлопчик там шляпу міняє. При цьому дуже важливим, це так я добавлю до цього про активності, да, бути креативним. Відрізнятися. Що таке креативним? Креативним це не значить, що от маркетинг зараз, да, там, от ми маємо придумати щось таке, там, і там описано, по яким це там правилам, по яким моментам, що треба тут, треба це гаплику, обов'язково, це дуже обов'язково, це такі-то правила. Рвіть всі правила, просто рвіть. Не дивіться так, як всі, то, що всі роблять, да, отак. Якщо ви зробите навіть неправильно, причерпнувши всі ці правила, да, ви будете відрізнятися від цієї толпи. І все, крапка, більше нічого не треба. Робіть, не придумуйте, це дуже таке складне. Робіть все напряму і швидко. Головне, щоб це було, відрізнялося від усіх інших. Ну, це дуже важливо. Ну, і класна фраза, якщо ти не такий, як всі, тебе важче просто використати. Слідуючий слайд. І слідуючий такий навик, уявіть свою кінцеву ціль. Тут вже говорили, ну, наскільки це важливо. Ну, я вам реально кажу, що я дитинством намалював ту ціль, яку я хотів, до якої йшов. І чим конкретніше ви малюєте цілі, тим швидше ви до них, ну, до цієї цілі прийдете. У мене от зараз такий сучасний приклад, приймаючи на роботу молодих людей. Я мене дуже дивує, чесно говоря, це в останні часи особливо так стало. Да? Приходить людина, перше, що я запитую, ну, приходить на роботу. Яку роботу хочеш, що хочеш? Я хочу що-небудь, дайте мені яку-небудь роботу, дайте мені що-небудь. Ну, ви собі уявіть, я кажу, що ви шукаєте? Ви що, виїжджаєте з дому і приїжджаєте куди-небудь?
Ви конкретно знаєте, що ви їдете в Київ. Як ти прийшли на роботу і шукаєте що-небудь? Забудьте про те. Конкретно подивіться, що вам цікаво, що ви хочете. Не шукайте що-небудь. Якщо ви шукаєте що-небудь, ви знаходите що-небудь. Якщо ви хочете заробити що-небудь, ви заробите що-небудь. Але ви конкретно нічого не заробите і конкретно нікуди не прийдете. Це я перше кажу. Підіть спочатку додому, определіться, що ви хочете, а потім приходьте до мене. Це дуже просто, геніально просто. Да. Спочатку робіть те, що необхідно робити. Йдеться про речі, які насправді важливі, а не просто термінові. Ну, дуже важливо насправді фокусуватися на головних, на конкретних речах. Ну, я вам на собі розкажу приклад. Колись в свій час, в принципі, працював на заводі, досить непогано заробляв і грав в футбол. Ну, і в той час, навіть на тому рівні, що я грав на аматорському, да, теж досить непогано заробляв. Ну, по крайній мірі, мама робила головним економістом на заводі. Я заробляв десь разу 2-3, мабуть, більше, це як мінімум при цьому. Але футбол, ну, в «Динамо» Київ вже думав, грати я не буду. Збірну України теж не дуже брали, чесно говоря. Думав, ну, і моїм цілем, це задачам, тим, що я намалював собі, воно, ну, не співпадало трохи. Я, ну, почав, подумав, все, я закінчую дійсно з футболом, з заробітком, да, і почну займатися підприємницькою діяльністю. Ну, ви розумієте, я себе вириваю з комфортних умов, да, тому що зразу зайнятися підприємницькою діяльністю, це не значить, що так хлоп і зразу грошей. Ну, ніхто не приносить, я займався чим хочете. Але я реально залишив. Дуже всі кричали, гвалтували, а от ми, а грошей ж немає, а що ти робиш? Я знаю, що я роблю. У мене ціль і задача. Тому я кажу, дуже важливо розставляти пріоритети. Що ви хочете, дивіться, відмовляйтеся від елементарного, не бійтеся, заходьте в темну кімнату. За назад ви завжди повернетесь, без питань. Ви вже навчилися того робити. Шукайте, ідіть далі, ідіть, не зупиняйтеся до своєї мрії. Дуже важливий такий навик, думай в стилі виграв-виграв. Оскільки співпраця замість суперництва і враховуючи інтереси всіх сторін приведе до швидкого досягнення поставлених цілей. Приклад, ну, я сам спортсмен, спортсменів що вчать? Ти повинен виграти, всі решта повинні програти. Ну, відповідно, по такому принципу я спочатку і дію. Коли я прийшов вже на базар, да, після того, як я успішно гроші свої, да, десь реалізував, як дуже багато раз, ну, мене взували під ноль, я знаю, ну, мінімум 15-20 разів, ви розуміли. Це так по-простому, як мінімум. А я на кожному вчився, і що далі? Я не боявся цього. Гроші – це інструменти, запам'ятайте. Ну і прийшовши на базар, я почав, відповідно, я повинен був виграти всіх конкурентів в тому напрямку, що я собі почав працювати. Я собі брав якісь напрямки і їх просто до себе перебирав. І якщо я брався, значить, ви розумієте, ні одного конкурента на базарі не повинно бути. Я повинен був всіх виграти. Але це забрало кучу зусиль, часу, грошей. Ви розумієте, це ж треба ж було щось придумати, поборотися з ними. І потім ще якось негативно все. Мені жалко було, деякі ж люди нормальні були. Я повинен їх був, розумієте, з конкуренції убрати. Я подумав, що щось не то, щось неправильно. Десь прочитав, що аж неправильно дієш. Це якась проблема спортсменів в бізнесі. Вони привикли, от їх вчили вигравати і все. А треба по-другому перебудуватися. Я перейшов на другу тактику. Виграв-виграв. Підходив до напрямку якомусь тому, що займалися люди, пропонував, кажу, давайте разом об'єднаємося. Я взяв цей напрямок, будемо разом співпрацювати. Можливо, потім вам сподобається, ви будете працювати під моїм, ну, керівництвом, управлінням, бо я там деякі напрямки собі планував і робив. Ну, люди кажуть, давай попробуємо. Ви розумієте, наскільки це швидко і якісно, і класно це зробиш. Ти об'єднався, береш товар, більший об'єм. Ти контролюєш ціну, ти робиш політику, і ти захищаєш себе від зовнішніх конкурентів. Це все робилося моментально в рази в 4 швидше, ну а задоволення ти ж отримуєш масу просто. Більшість цих людей потім у мене працювали, були реалізаторами, ну і взагалі ми разом потім об'єдналися і вже фірму потім зробили. Так що це дуже важливий теж момент, який я виділив. Навчіться мистецтву спілкування. Дуже важливо почути спочатку, розознати, що люди хочуть, що кругом хочуть. Я тут не буду розказувати свій приклад, там дуже багато прикладів є. Я вам вирішив тут анекдот такий розказати. Може, хто чув, не знаю. Про Ілля Муромця. Ну, Ілля Муромець іде по пустелі, виснажений, пити хоче, вже жара, пустеля. Вже з пару днів тиждень вже не може. Тут раз оазіс, дивиться, класно, оазіс, то все, вода. І лиш до оазіса, а там, ну, Змій Горинич. Ну, витаговська. Меч починає рубатися, день рубається, два рубається, одну голову зрубав, другу зрубав, упали такі двоє, лежать такі виснажені, вже не можуть.
Дарком питається: слухай, що ти хочеш? Так води попити. Так пий, хто ж тобі мішає, йолки-палки. Так що тут дуже простий приклад, і немає що. Треба чути, просто почути і знати, а потім вже все далі. Тому що у нас часто густо буває, і в мене таке було. Я нікого не чув. А потім зрозумів, так люди зовсім інші хочуть. Пий, роби, що хочеш, що ти тут сражаєшся, навіщо? Досягайте синергії. Ну, теж простий, елементарний теж принцип. Я на прикладі розкажу футбольної команди. Дуже важливо кожній людині, не треба перевчати, треба знаходити її сильні сторони, об'єднувати ці сильні сторони, досягати результату. Дуже простий приклад на футбольна команда. Ми ж не будемо воротаря вчити забивати голи або нападника ставати на ворота. Ми знаходимо їм кожне своє місце, вони дійсно це люблять, вони це вміють робити. І коли команда, кожний стоїть на своєму місці, воротар на воротах, а нападник забиває голи, а захисник стоїть, захищає, то відповідно команда в синергії і виграє. Ну не так, як Буковина зараз, все одно виграє. Да. Останній навик, в принципі, я рахую, що цей навик без тих навиків теж не пляше, він теж головний. Це інвестиції в себе. Там їх є багато інвестицій дуже. Да? Ну, пару вимірів, я спочатку ці виміри прощолкую швидко, щоб я по кожному багато не розказував. Фізичний вимір, духовний вимір, саморозвиток, постійне навчання, соціально-емоційний вимір. Розумієте, без цього, якщо ви не будете турбуватись про себе, про свою сім'ю, про ближніх, і будете думати тільки про гроші, оті всі виміри, вони всі підуть в нікуди. Є багато прикладів, я думаю, що ви чули, самі бачили. Класно заробив, дуже багато заробив, або здоров'я втратив, або немає кому, ні сім'ї, немає нічого, просто пустота. А чому? Тому що собою не займався, ні сім'єю не займався. Всім кажу, сім'я – це є фундамент. Якщо немає сім'ї, це як будинок, знаєте, без фундамента. Він не буде стояти ніколи в житті. І тому пам'ятайте про це і розумійте. Має бути цікавий сам шлях. Не має бути іменно ціль, от головне ціль і все, а іменно має бути ціллю саме життя, вона має бути цікава. Ідіть по цих цілях, да, і буде все класно, отримуйте задоволення. Не потрібно, от, прийшли до цілі і вмерли. Та кому-то потрібно? Ну, абсолютно нікому не потрібно. Я своєї мрії, в принципі, досяг то, що я хотів, коли в дитинстві мріяв. Ну, в дитинстві, щоб ви розуміли, це ще в класі 5-му, 6-му, напевно, я собі так малював. Да? Організував, реалізував фірму однодумців, класну фірму, щоб не просто фірму, а люди, які отримують там задоволення разом зі мною. Ми багато реалізовуємо проєктів соціальних, благодійних. Ну, один з таких проєктів є нинішній, є там їх багато є взагалі. Це футбольний клуб «Буковина», да, за який я взявся, як той чемодан без ручки. І не кинеш, і тяжко нести, знаєте. Але не привик здаватися, чесно говоря, то поки що, не знаю, може це якийсь перший проєкт, який я, напевно, залишу, чесно. Буде вперше, все буває вперше, да? І тому це якраз є Гріко, компанія Гріко, ми не тільки дбаємо про те, щоб заробити, ми разом і отримуємо задоволення. В цьому році ми в четвертий будемо разом їхати в Єгипет всією фірмою, так що ми не тільки працюємо, ми разом відпочиваємо, так що так просто все. Працюйте!